Перший випадок ботулізму з початку року зафіксували на Кіровоградщині. Чоловік з села Кам'янече Голованівського району з'їв домашні мариновані гриби. Вже наступного дня він відчув симптоми отруєння. Ще через декілька днів у нього погіршився зір, з'явилася сухість в роті та інші симптоми ботулізму. У важкому стані чоловік знаходиться в лікарні. Наразі триває епідеміологічне розслідування цього випадку, а саме з'ясовуємо факт, які є залишки цієї страви, які вони залишилися. Також ці гриби, вони відібрані для проведення лабораторного аналізу, щоб виявити в них або не виявити збудник ботулізму, відповідно встановити 100% джерело інфікування хворого. Вантажівка злетіла у водосховище неподалік селища Власівка Олександрійського району. Сталося це близько 8-ї вечора на водохреща. Кабіна майже повністю пішла під воду. 44-річного водія з обмороженням госпіталізували у лікарню, повідомляють очевидці у соцмережах. У причепі знаходився металопрофіль, загальна вага близько 35 тонн. Витягувати вантажівку взялись лише наступного дня по обіді. Для цього залучили два крани-маніпулятори. З початку року електроенергія для кропивничан подорожчала. Водночас рішенням Кабміну скасували і знижений тариф на перші 100 кВт. Відтак, замість 90 копійок містяни сплачуватимуть 1 гривню 68 копійок уже за січень. Заступник директора енергопостачальної компанії Олег Соловйов зазначив, фіксований тариф діє і для тих, хто користується електроопаленням. Таких користувачів в області понад 23 тисячі. Поки що пільг для них не передбачено. К сожалению, пока на сегодня для них тоже действует гривна 68, независимо от объема. То есть не действуют эти льготные киловатт-часы, которые были там по более низкой ставке. Но правительство сегодня через средства массовой информации озвучивает, что они готовят какие-то способы компенсации для этой категории населения. Какие они будут, мы еще пока не знаем. Смартфонів на близько 500 000 гривень закупило обласне підприємство «Дніпро-Кіровоград» для своїх працівників. 130 телефонів роздадуть контролерам і слюсарям водомірної майстерні по області. Працівники водоканалу фотографуватимуть показники та вноситимуть їх в абонентську базу через телефон. Як пояснюють на підприємстві, це покращить комунікацію між абонентами та представниками водоканалу. Він буде фотографувати показники лічильників. Він буде мати можливість, прийшовши до абонента, розповісти йому його історію платежів, пояснити, звідки в нього, який в нього останній внесений показник, звідки в нього, можливо, появилась заборгованість. Тому що дотепер абонент, контролер, приходячи до абонента, говорив: ну от в мене є роздрукована у вас заборгованість така, то якщо чимось ви не згідні, звертайтесь в абонентний відділ. А тепер ми безпосередньо абонентний відділ несемо до абонента. А от в Олександрії контролерів каратимуть, втім, не водоканалу, а центрального ринку. Там у м'ясному павільйоні запровадили обов'язкову видачу чеків за послуги. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав директор комунального підприємства Олександр Кіяшко. Якщо контролери або підприємці не виконуватимуть ці правила, їх жорстоко каратимуть. Для контролерів – притягнення до кримінальної відповідальності. Для підприємців – позбавлення права здійснювати торгівлю на території комунального підприємства «Олександрійський центральний ринок». Штраф за неприбрану прилеглу територію від снігу та льоду можуть отримати орендарі та власники приміщень у Кропивницькому. Слідкувати за чистотою тротуару в умовах негоди суб'єкти господарювання зобов'язані під час локдауну. На цьому наголосили у спецінспекції міськради. Вони повинні доглядати так же, якби й працювали. І урна повинна стояти, і повинно прибрано бути прилегла територія. В противному разі наші фіксують, фотографують, і коли вони будуть працювати, якщо зараз не знайдемо власників, то коли будуть працювати, будуть складені протоколи по факту на даний момент. Підприємці, юридичні особи, на них штраф від 850 до 1700 гривень. Змінити по-батькові за власним бажанням знову можливо. Відповідний закон набрав чинності з початком нового року. Вільно скористатися нововведеннями можуть українці 16 років. Для тих, хто досяг 14, така опція доступна лише за згодою батьків або ж опікунів. Як до нововведень поставилися кропивничани, розпитаємо їх. Це впливає на судьбу чоловіка і взагалі, знаєте, зачим? Це ж, ну, якби ви відрицаєте свого батька, зачим? Хто у вас найближчі люди? Хто? Батько і мати, правильно? Я вважаю, це просто чисто по-чоловічески.
Якщо комусь це треба для якихось махінацій, десь щось там, то все таке, знаєте, їх теж не розуміє. Кожен сам собі рішає, як міняти чи не міняти по батькові. Може бути, якщо чоловік хоче змінити. Просто пожелання, навіть якщо, допустимо, чоловік не знаком з своїм отцом. В моєму випадку це так. Тобто я навіть мог би це зробити. А хотіли б все ж таки змінити чи ні? Ну, вполне можливо, але просто у мене немає варіанту, на що міняти. У деяких, можливо, є проблеми з батьками, і вони хочуть змінити це, тому чому б ні? Я вважаю, що якщо вони і хочуть щось міняти, то пускай міняють щось спочатку в своїй голові, в правительстві, а потім вже підбирається міняти по батькові або по матері. Можливо, і корисно. Взагалі-то, напевно, корисно дітям, які по батькові записують по одному, а вони хотіли по там, відчими їхні і так далі. Для зміни по батькові треба звернутися до відділу ДРАЦУ, написати заяву та надати паспортні дані. Вартість послуги – 5 гривень 10 копійок. Процес триває до 3 місяців. За цей час особа проходить перевірку в правоохоронних органах. Відтак, змінити по батькові можуть не всі. По-перше, це якщо особа подає стосовно себе недостовірні відомості. Також, якщо щодо цієї особи правоохоронними органами іноземних держав в установленому порядку подано запит на розшук, також якщо щодо цієї особи здійснюється адміністративний нагляд, якщо щодо цієї особи проводиться кримінальне провадження, або не погашена судимість, або не знята в установленому законом порядку. Охочих змінити по батькові на Кіровоградщині небагато. Нині триває процес обробки 4 заяв – 2 у Знам'янському районі та 2 в обласному центрі. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, 21 січня очікується хмарна з проясненнями погода. Істотних опадів не прогнозується, на дорогах ожеледиться. Вітер південний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 4 градусів морозу до 1 градусу вище нуля, вночі 9-14 градусів із позначкою мінус. У місті Кропивницький температура повітря в день коливатиметься від 0 до 2 градусів морозу, вночі 10-12 градусів із позначкою мінус. Радіаційний фон по місту складає 13 мікрорентген на годину.